Друзі, рада вітати вас на нашому ефірі. Сьогодні ми підводимо підсумки першого періоду 2024 року. Це був такий новорічний період, коли ми і святкували, і працювали. Будь ласка, киньте нагадування в свої чати, що ми вже розпочали, що ми вже готові вам розказати багато цікавинок, приєднуйте своїх партнерів, приєднуйте своїх VIP-клієнтів, щоб вони знали, що в нас можна не тільки купувати товар, але й заробляти. Ну, а поки ваші партнери та VIP-клієнти приєднуються, розкажіть, будь ласка, чи маєте ви вже плани на весь 24-й рік? Можливо, ви вже його розбили собі по кварталам, по місяцям або по періодам? І чи справджуються ваші плани, чи справджуються вже ваші мрії в першому періоді, в першому місяці цього року? А якщо ні, то, можливо, давайте разом подумаємо, а що ж такого треба зробити, щоб все-таки ваші мрії збулися в цьому 24-му році, році дракона. Ну і обов'язково поставте лайк нашому ефіру і також напишіть будь-який коментар, щоб наше відео просувалося у рекомендаціях Ютубу, щоб якомога більше людей побачило його, якомога більше людей дізналося про джерелі і приєдналось до такої дружньої сім'ї джерелі. Ну а ми розпочинаємо наш ефір і давайте зараз подивимося, про що ми будемо сьогодні говорити. Говорити ми будемо, як завжди. Привітаємо партнерів, які вийшли вперше на нові статуси за маркетинг-планом компанії «Джерелі». Дізнаємося, хто ж увійшов у топ-10 директорів компанії «Джерелі». Пригадаємо програми, згадаємо, які подарунки нас чекають за цими програмами. Дізнаємося перших переможців і, ну, звичайно ж, дізнаємося, що треба зробити, щоб перемогти у програмах і отримати такий довгоочікуваний приз. Ну і наша звичайна рубрика «Свій до свого». Отже, розпочинаємо і починаємо ми з привітань. Друзі, починаємо вітати партнерів, хто вперше досяг статусу за підсумками першого періоду. Ну і давайте подивимося, скільки ж нових статусників з'явилося в нас, в нашій компанії. І в нас 33 партнери вперше досягли нового статусу за підсумками першого періоду. Це дуже крута цифра, тому що це перший період, він такий найважчий, тому що він такий святковий. Але ви всі попрацювали, ви всі запланували собі і досягли свої мети. І у вас 33 партнери, які вперше вийшли на нові статуси. І переходимо до вітань молодших менеджерів. У нас 18 партнерів вперше досягли статусу молодший менеджер. Будь ласка, заскріньте кожен слайд. Привітайте цих партнерів у своїх чатах, знайдіть для них теплі слова. Згадайте, як ви були такими молодшими менеджерами, коли вперше увійшли до маркетинг-плану, вам було дуже, можливо, вам було дуже страшно, але підтримка наставників завжди творить такі дива, тому, будь ласка, підтримуйте їх, розповідайте, як можна рухатись далі, в яких програмах вони можуть брати участь, які призи вони можуть виграти, які подарунки вони можуть отримувати, і як закумулювати так свої сили, щоб було подарунків максимум і вигоди максимум. Вітаю наших молодших менеджерів ще раз, ви дуже великі молодці, і чекаємо вас на наступних статусах. І ми переходимо до вітань менеджерів. В нас 8 партнерів вперше досягли статусу менеджер за підсумками першого періоду. Будь ласка, знову ж таки, заскріньте цей слайд. Знову ж згадайте себе, як ви були менеджерами. Це вже такий лідер, який розуміє, що таке MLM бізнес, але не завжди розуміє, що треба зробити. Тому і на цьому етапі дуже важлива підтримка наставника, дуже важливо розповісти, що треба зробити. Ну і, звичайно ж, необхідно менеджерів залучати у всі-всі наші програми, щоб вони розуміли максимальну вигоду. Вітаю менеджерів і переходимо до вітання старших менеджерів. У нас 4 партнери стали вперше старшими менеджерами, і ми вітаємо Ілону Олійник, Біата Денис, Каталін Вона, Ганну Павленко. Вітаю усіх партнерів, хто вийшли вперше на статус старший менеджер. Це дуже така вагома вже сходинка. Я знаю, що ви рухаєтесь, ви набуваєте досвіду, ви вже знаєте, як працювати, що, але вам ще, можливо, трошки не вистачає якихось знань, тому завжди приходьте на навчання від компанії, беріть усі знання від свого наставника і рухайтесь, тому що чим далі ви рухаєтесь, тим більше ви заробляєте.
Ну, давайте вітати керуючих менеджерів. В нас два партнери стали вперше керуючими менеджерами. І ми вітаємо Юлію Оврахову і Ларису Короткову. Як ми завжди кажемо, керуючий менеджер – це вже така остання сходинка перед самостійним лідером. Залишається зовсім-зовсім трохи. Ви вже востаннє набираєтесь якихось знань і вже готові самостійно вийти, самостійно рекрутувати, самостійно мотивувати. Тому не зупиняйтесь на цій сходинці, розвивайтесь, і ми вас чекаємо у гранд-менеджерах та в директорах. Ну, а в нас є гранд-менеджер? Так, в нас за підсумками першого періоду є гранд-менеджер. І ми вітаємо Світлану Іванову. Світлана, вітаю вас з цією сходинкою. Гранд-менеджер – це така вже вагома сходинка. Ви вже самостійний лідер, ви вже знаєте, як розвивати свою команду, як її надихати, як рухатись. Я впевнена, що ви з кожним проговорили їх плани і самі знаєте, куди рухатись. Тому ми вас вітаємо з сходинку гранд-менеджер і чекаємо на статусах директорів і партнерів. Ще раз усім, хто вперше вийшов на статус, вперше на статуси за маркетинг-планом, я вас вітаю з новими сходинками. Бажаю вам не зупинятись на цьому і рухатись, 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 тому що рух – це життя. І коли ви рухаєтеся, ви збільшуєте свої доходи, ви розвиваєтесь і ви стаєте краще, краще і краще. Ну, а зараз я передам слово Ані. Вона нам розкаже, хто ж увійшов до топ-10 директорів компанії «Джерелля». Аня, будь ласка, тобі слово. Друзі, привіт! Вітаю всіх у другому періоді. Ну що ж, перший період у нас позаду, і хочу вас запитати, чи досягли ви всього того, що планували на перший період? Чи досягли статусів, чи досягли групового обороту, який планували, чи досягли найголовнішого винагороди, яку ви собі запланували? Я сподіваюся, що хтось досяг, а ті, хто ні, ті, хто щось трошки десь не дотяг, я вас всіх закликаю, активно включайтеся у другий період, бо немає часу. Не можемо гаяти час на розкачку, нам потрібен рекрутинг, нам потрібні продажі і нам потрібні високі доходи. Тож, активно рухаємося у другому періоді. А зараз, як завжди, ми починаємо з топ-10 директорів «Джерелля». І ви пам'ятаєте, як формується цей рейтинг. Ми, перш за все, звертаємо увагу на три показники. Це груповий оборот ваш, це кількість гранд-менеджерів у першому рівні і це сума групових оборотів гранд-менеджерів першого рівня. Ну що ж, давайте вітати наших кращих із кращих. Поїхали. Топ-10 – Христина Галяс. Топ-9 – Марина Гонтаренко. Топ-8 – Іванна Дорош. На 7-му місці – Наталія Бень. На 6-му місці – Олена Гупало. На 5-му місці – Олена Кравчук. На 4-му місці – Ірина Лабутіна. Топ-3 – Наталія Хруль. На 2-му місці – Оксана Блищик. І на 1-му місці лідирує Олена Філатова. Що ж, дівчата, я вас всіх вітаю з цими статусами. Я щойно проговорювала, які показники ми тримаємо у фокусі. Тож, якщо хочете підвищити своє місце, свій щабель у цьому рейтингу, будь ласка, звертайте увагу на ці показники і працюйте саме над ними. Друзі, а зараз переходимо до привітань учасників програм і в першу чергу вітаємо новачків. За підсумками першого періоду у стартову програму «Клієнтська вигода» приєдналося 153 VIP-клієнта. Далі, новачки першого періоду, які обрали можливість бути консультантом. До нас приєдналося 78 нових консультантів.
Крок до зростання. Наші переможці в програмі «Крок до зростання». Нагадую, що це ті переможці, які ще починали і заходили, проходили попередні умови програми. Тож, давайте вітати. Менеджери Шумейко Наталія, Павленко Ганна. Старші менеджери Романенко Ірина та Стефанчук Катерина. Керуючий менеджер Романенко Ірина. Два статуси виконано. Так, і ми також вітаємо учасників, які зайшли в програму на нових умовах. Вітаємо учасників молодші менеджери. Естель Фаярд, Василь Рудь, Мельцарек Віра, Потаніна Оксана, Молочевська Олена. Менеджери-учасники Естель Фаярд, Еріка Фагіас, Рудь Василь. Старші менеджери Олійник Ілона, Павленко Ганна. Керуючий менеджер Короткова Лариса. Ну що ж, вітаємо вас і бажаємо неодмінно повторити статуси, виконати всі умови у другому періоді також і, звичайно, забрати свої бонуси. Наступна програма, яка закінчила вже свою дію, але у нас є учасники, які ще продовжують виконувати умови і є переможець програми. Олена Феденець, ми вітаємо з виконанням трьох кроків і Олені вже нараховані 200 монет по програмі винагорода. І учасниця, яка виконала два кроки, Наталія Страшівська, у нас для вас другий період – це третій крок у програмі, тож обов'язково сплануйте виконання цієї програми і отримуйте 200 монет. Наша програма «Відкриті горизонти». Я нагадую, що програма діє до сьомого періоду цього року. І подарунком у програмі є 4 дні та 3 ночі у казковому Стамбулі. Нагадую також, що тут є дві категорії учасників. У першій категорії у нас Ірина Лабутіна, Наталія Хруль, Оксана Блищик та Івана Дорош. У дівчат різна кількість виконаних періодів. Тож я закликаю, будь ласка, не пропускайте періодів, тому що періодів залишилось до сьомого періоду не так багато часу, і дивіться, щоб не стратили. Тримаємо статуси, дівчата. І категорія 2, учасники цієї категорії – це регіональні директори, у яких в задачах є виконати задану сумарну кількість гранд-менеджерів у першому рівні за період дії програми. У вас приходять звіти, будь ласка, рівняйтесь, звіряйте і дивіться, знову таки кажу, не так багато часу лишилося, що потім не було в кінці прикро за те, що буквально один чи два чи три гранд-менеджери не вистачило до поїздки в Стамбул. Про це мріє кожен сьогодні джерелієць, а у вас є така нагода. Тож, будь ласка, тримайте статуси, закривайте якомога більше гранд-менеджерів у першому рівні для того, щоб виконати свою поставлену ціль у цій програмі. Так, програма «Активна осінь». Ми повідомляємо, що косметички будуть нараховані для наших переможців 1 лютого. Так, як 31 січня ми очікуємо поставку з виробництва. Ми вітаємо ще раз наших переможців. У нас 144 консультанти та клієнти, які виконали умови програми і отримують стильну косметичку від джерелії. Програма винагороди продовжується, і ми продовжуємо збирати монетки і виконувати челенджі, вибирати подарунки. Ми вітаємо наших топ-10 партнерів за кількістю монет. Це та кількість, яка зараз є на балансі у учасників, тому що ви знаєте, що учасники активно обмінюють на подарунки свої монети. А зараз увага, маю для вас два повідомлення щодо програми винагорода. Перше, я вам нагадую, що
челендж «Юний грант» вже закритий, так? В нього вже не можна приєднатися. Також закриті ще два челенджі – це «Мавка» і «Фотомодель». Чому закриті? Тому що ту продукцію, яку треба було придбати в цих челенджах, її вже немає і немає в продажу, вона виведена з асортименту, але вже найближчим часом очікуйте на новий челендж з декоративною косметикою. Ну і другий меседж – це те, що в нас, друзі, буде переоцінка вартості подарунків у винагородах. Тому з третього періоду буде підвищена вартість у монетках. Тому, будь ласка, хто накопичував монетки і вже має потрібну кількість монет, не зволікайте, будь ласка, замовляйте вже подарунки, замовляйте вже зараз. Ну, а зараз хочу вам нагадати про програми, які в нас стартували з першого періоду 2024 року. І також ви знаєте, що завжди в особистому кабінеті на сайті можна прочитати повні умови кожної з програм. І я вас закликаю це робити, тому що навіть якщо ви зрозуміли програму, знаєте умови, але прочитайте на всяк випадок, щоб не було ніякої дрібнички, яку ви не помітили чи не запам'ятали, а вона є в умовах, і щоб потім не було образливо. Тому всіх запрошую на сайт, в особистий кабінет, читайте умови програм, а зараз я коротко нагадаю про них. Отже, програма «Клієнтська вигода» – це програма для наших нових VIP-клієнтів. Вона розрахована на 4 періоди. Розміщуючи і оплачуючи свої замовлення кожного періоду, наш VIP-клієнт має можливість отримувати подарунки з різних серій і таким чином знайомитись з нашим асортиментом. Потрібно... Що має наш VIP-клієнт? Так? Це знижка консультанта від 10 до 26%, це 5% кешбеку абсолютно з кожного замовлення. І, звісно, для всіх нових VIP-клієнтів у нас є welcome-бонус. Це два пробники на вибір компанії, а також каталог. Так, поїхали по 4 періодах. Отже, подарунок за перший період за виконання 15 бонусних балів у першому періоді. Це подарунок гель для душу з грейпфрутом. У другому періоді це гель алоє вера. Третій період – це відновлюючий бустер для волосся. І в четвертому періоді подарунок – це засіб для видалення жиру екстра клінер. Подарунки VIP-клієнт забирає в замовленні наступного періоду. А також після припинення участі в програмі «Клієнтська вигода» вже з наступного періоду VIP-клієнт, виконуючи, маючи за кожне оплачене замовлення на суму від 1099 гривень після знижки консультанта, VIP-клієнт має можливість у наступному вже замовленні отримати обрати із списку собі подарунок. Що таке, припиняючись у програмі? Це означає, або VIP-клієнт успішно виконав 4 кроки, 4 перші періоди і отримав усі подарунки, або ж він не виконав один із етапів програми, так? І вже тоді з наступного періоду він заходить на 1099 гривень замовлення і подарунок на вибір зі списку. Ну і, звісно, 5% кешбеку, я нагадую, наш VIP-клієнт має з будь-якого замовлення. Програма «Лідерський старт» – це програма для наших нових консультантів. Програма діє 4 періоди. Перший період рахується той період, коли консультант оплачує своє перше замовлення. Саме оплачує своє перше замовлення. Кожного періоду консультанту необхідно оплачувати замовлення на заявлену в умовах кількість балів, і в наступному періоді він отримує подарунок. Якщо ж ваш новий консультант починає реєструвати новачків, активувати їх на 20 і більше балів за період, тоді у консультанта з'являється можливість обрати собі подарунок.
Отже, наш консультант, знову ж таки, має знижку консультанта від 10 до 26%, має welcome бонус, це два пробники на вибір компанії та бізнес-каталог. Бізнес-каталог, тому що це ваші майбутні бізнес-партнери. І є чотири періоди співпраці. Давайте подивимось, які там подарунки. Отже, на першому періоді, в першому періоді потрібно зробити 20 бонусних балів, і тоді в наступному періоді наш консультант отримує шампунь Омега. На другому кроці потрібно виконати знову таки 20 бонусних балів і отримати один з найулюбленіших ароматів наших консультантів – це Rock Solana. А якщо ваш новачок, на другому кроці виконав не тільки він виконав 20 бонусних балів, а ще й привів новачка у першу лінію, активного консультанта з 20 балами особистого обсягу, то він може обрати. Це буде або туалетна вода Rock Solana, або ж Хітозан. У третьому періоді співпраці нашому новому клієнту, консультанту, важливо зробити особистий обсяг 35 бонусних балів і в наступному періоді отримати в подарунок універсальний гель для очищення ванної кімнати. А якщо ж консультант розмістить замовлення на 50 бонусних балів і зареєструє хоча б одного нового консультанта з особистим обсягом 20 бонусних балів, він має можливість обрати, або це буде гель для чищення універсальний, або це буде гель з муцином равлика, або ж це буде крем ікра. Ну і четвертий період співпраці. Наш консультант робить замовлення на 35 балів, отримує крем пробіотичний з серії ProBioCare, або ж якщо він робить особистий обсяг на 50 балів і приводить новачка з 20 балами, то він може обрати або крем ProBioCare, або очищення від SkinLab, або ж Omega Premium. Ось такі чудові у нас подарунки. Так, включайтесь у програму «Крок до зростання». Включайтесь і включайте своїх партнерів, ведіть по всіх сходинках. Я нагадаю, що учасниками тут є ті консультанти, які ще ніколи не були на статусах «молодший менеджер», на статусі «менеджер», «старший менеджер», «керуючий менеджер», «гранд-менеджер» чи вище. На слайді ви зараз бачите для кожного з цих статусів, що потрібно зробити. Треба вийти на цей статус, на якому ти ще не був, повторити в наступному періоді. Також в кожному з цих періодів привести хоча б по одному новому консультанту з особистим обсягом від 20 балів і виконати відрив від групового обороту, від лідера в першій лінії з найвищим груповим оборотом, відповідно, як вказано на слайді, ви бачите в таблиці, і отримати ось такі чудові бонуси. Бачите, які високі суми. І я хочу сказати, що консультант, який ще ніколи не був, наприклад, молодшим менеджером, він заходить в програму, він виконує всі кроки, може пройти всі кроки в програмі і отримати 6100 гривень. Ось таку суму може отримати той консультант, який ще не був молодшим менеджером. Відповідно, той, хто не був менеджером, також може отримати, ну, майже таку суму без першого бонусу. Програма діє як для нових консультантів, так і для консультантів, які вже зареєстровані і жодного разу не виходили на статус від молодшого менеджера до гранд-менеджера. Далі, програма «Панський клуб». Ви знаєте, що це клуб наших продавців, і тут можна отримувати додаткові відсотки до маркетинг-плану. Це 3, 4 чи 5 відсотків від свого особистого обсягу. Але це ще не все, тому що є можливість отримувати подарунки. Будь у топ-3 учасників клубу у трьох категоріях і отримуй подарунки. Це продавці серії «Оселя». Друга категорія – продавці догляду за обличчям. І третя категорія – продавці баді. І в першому кварталі у нас подарунок ось такий. Це гель для очищення із серії SkinLab. Наша люксова лінійка з вітаміном С, омолоджуюча.
Просто шикарні відгуки зараз отримуємо про цю серію, і ми дуже раді, до речі, що вона вам так зайшла, вона так подобається вам. Так, далі. Учасники, які 4 рази за рік були в одному з квартальних топ-3, отримують запрошення на бізнес-зустріч за підсумками 2024 року. Окрім цього, за підсумками кожного кварталу, серед нових учасників кварталу, тобто серед тих панів, які приєдналися до клубу ось за останній квартал, буде і виконували хоча б один період з кешбеком, буде розіграно 3 подарунки. Друзі, ми вже впевнені, що всі знають, і ви вже проінформовані, і стартували, і прорахували для себе, спланували, як ви це зробите. Я це все говорю про наш командний марафон по рекрутингу, який ми запустили у другому періоді. Отже, учасниками є гранд-менеджери за підсумками першого періоду з країною реєстрації Україна. Що тут необхідно зробити? Потрібно зареєструвати не менше 8 нових активних консультантів з країною реєстрації також Україна, і щоб сума особистих обсягів цих новачків була не менше 200 балів, ну і отримати подарунок треба. А подарунок тут 2000 гривень на ОВ. Гранд-менеджер, який отримує цю суму, може, звісно, розподілити її по тим наставникам гілок, які працювали найкраще, працювали найбільше, зробили найбільший вклад, або ж на свій розсуд може розподілити цю суму. Тому, будь ласка, і акцентую увагу, це не один гранд-менеджер, так, який найбільше приведе, а це кожен. Кожен гранд-менеджер, який в структуру приведе 8 і більше активних новачків-консультантів, сумарно більше, ніж на 200 балів, кожен отримає по 2000 гривень. Ви пам'ятаєте, що у нас зараз дуже сильний фокус стоїть саме на рекрутинг, тому що неможливо розвиватись у MLM-бізнесі, коли ти не рекрутуєш, коли твоя команда не росте, коли твій бізнес не росте, відповідно, твій дохід також не росте. Тож, будь ласка, гранд-менеджері, шановні, запрошуємо вас у цей марафон, запрошуємо активно брати участь і реєструвати нових активних консультантів. Так, підводячи підсумки, скажу ще раз, проговорю, які ж програми у нас діють у цьому другому періоді. Це 2 стартові програми – лідерський старт та клієнтська вигода. Це програма для нових статусників – це крок до зростання. Це програма для продавців – ПАН. Програма абсолютно для кожного – винагороди. Програма «Відкриті горизонти». І програма, звісно, командний марафон по рекрутингу. Тож, друзі, реєструємо, активуємо та розвиваємо. Я запрошую всіх бути активними, надзвичайно активними в цьому другому періоді, тому що нам з вами робити великі продажі в цьому році. І вже з другого періоду ми включаємось надактивно. Це наш ефір добіг кінця. Я з вами прощаюсь, але і не прощаюсь, тому що вже за пару днів ми з деякими з вас побачимось у Києві на бізнес-зустрічі. Всіх чекаємо 27-28 січня. Всі, хто зареєструвався, будь ласка, приїжджайте. Ми підготували дуже цікаву зустріч. Першого дня буде дуже така продуктивний тренінг. На другий день буде мотивація, будуть привітання, також буде командна робота і багато-багато сюрпризів ми для вас приготували. Будь ласка, приїжджайте, будемо раді вас бачити. А ті, хто на зустрічі не буде, будь ласка, слідкуйте за соцмережами ваших наставників, ваших гранд-менеджерів, ваших директорів, за офіційною сторіночкою джерелі в Інстаграмі. Будь ласка, слідкуйте, буде дуже гаряче, будемо дуже активні.
активні, тому що, правда, підготували для вас дуже класну зустріч. Дуже гарно попрацюємо. Всім дякую за увагу. І ще раз повторюю, що другий період у нас буде суперактивний, як ніколи. Тож, вримаємось, закатуємо рукавчики і будемо працювати. Всім пока!